Я наносила такую штукатурку. Мне кажется, все этапы твоей жизни, они отражались на бровях. Це правда. Я тримала свого чоловіка отут. Отут були його, знаєте що, да? У нас відкриті стосунки. А сексом можна займатися? Можна. Ух ти. Да. Ну, було в мене тут достатньо відомий спортсмен. Мені, крім моєго мужа, подобаються тільки брові. Коли нема внутрішньої оцеї впевненості, то і самооцінки, то твоя красота, ну, типа, це просто якби ти маєш пістолет, але не знаєш, як ним пользуватися. Головне, щоб ти себе вважав красивим. Да. Вот. Як ми це будемо монтувати, я не знаю. Всем привет, меня зовут Анна Кравченко, и вы на моем канале. Мы разбираем косметички известных людей, а также говорим об отношениях, женских штучках и различных лайфхаках. И сегодня у меня в гостях просто удивительная девушка, украинская Дженнифер Лопес, либо Анджелина Джоли, Виктория Море. А теперь уже Белле. А, уже Белле? Белле. Ага. Да. Поміняла одне на інше. Думала, в чоловіка буде прізвище легше, і його ніхто не буде плутати. Не буде Море Муха, Марі Нуха, там, не знаю, як тільки моє прізвище не міняли. Але, на жаль, з його прізвищем виявилося ще гірше. Вже Бейліс мене називали. Бейліс? Да, вже записала. Що буде далі, не знаю. Я скажу, що це найбільш позитивна косметичка, яка у нас була в кадрі. Ну, я ж Вікторія, да. І це мій секрет. Ага. Розберемо. Секрет моєї краси. Наприклад, це взагалі моя знахідка. Гідропептид, бренд називається. І це крем з СПФ. Я тільки з СПФ користуюся, тому що я, в мене шкіра... Склонна к пігментації. Да, да. І це взагалі класна штука. По-перше, вона дуже класно пахне. Дай тобі нанесу. І це звичайний денний крем. Але при нанесенні, давай, якщо ми будемо... Ось так, наприклад, бач? О, він підлаштовується під шкіру, глянь. Да, да, як бібішечка. І стає, як бібішка, да. Я його просто обожнюю. І, наприклад, коли в мене немає зйомок, тільки там спортзал, шопінг, то я наношу тільки його. Якщо, наприклад, зараз осінь, то я наношу бібі, от, ось це, оцю основу з вітаміном С. Бобі Браун. Бобі Браун. Да. Да. Но я наношу її тільки на щочки, тому що ось ця там, де нет жирності. Да, класна штука для тих, у кого суха шкіра обличчя, це ідеально. Тони, то 100% тебе посоветували гримери, наверное, да, какие-то. Ну, це тільки на якісь там зйомки. Там. Это да. Estée Lauder W, а ми про нього часто у нас в передачі упоминаємо, потому що це, ну, такой самый оптимальный тональный крем для всіх любых зйомок. І также вот в каждой косметичке я вытаскиваю пудру Laura Mercier. То есть еще не было ни одной, наверное, косметички без этой пудры. Ревлон. Слухай, да, це, до речі, бюджетна. Да. Взагалі, вона ще й на сейлах була. Взагалі, чуть там, знаєш, не за 150 гривень купила. Ну, мені формат сподобався, вона зручна, ця палетка. Да, і цвіта, які тобі підходять. Да, зручно брати з собою і кольори, які мені підходять. Ну, вони сипляться, ну, знаєш, нормально. Так, я рідко тінями крашусь, тому... В дитинстві у тебе яка косметика була? Avon, Faberlic, Rose. Перша – це ж Robby Rose. Палітра з 12... Да, це. Потім Oriflame, звісно, тональна основа. Це, як зараз помню, слонова кость, відтінок. Мені дуже golden. Мені дуже подобався. Іменно Oriflame. Да, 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 угу. Класний цей тон, мені дуже довго, я ним користувалася. Туш в мене, кстати, перша була. Maybelline, і я досі її люблю. Зараз в мене інша, але Maybelline – це прямо моя, я її обожнюю. Ну і тональна основа моя улюблена, це вже другу баночку, яку я купила і не буду міняти. Clarins. Clarins, да. Да. Ти красишся кожен день? Практично так. То есть, тільки даже... якщо зйомки, де мене гримують, то звичайно ні. Тобто я приїжджаю і кайфую. А так майже, да, майже кожен день. Хоча я люблю себе і без мейку, насправді. Ну, тобто ось цієї, наприклад, цього крему мені більш, чим достатньо. Тобто ти уверена в собі, дівчинка? Ну, ти знаєш, я зараз так. Звичайно, коли мені було років 16, коли в мене була ідеальна шкіра, я не слухала маму і я наносила таку штукатурку, що ці стіни просто відпочивають. Причому яка відрізнялася взагалі від тону. Ну, типу, тут шоколадний відтінок, тут біла шия, маска така. Ну, причому мама говорила, на що ти це робиш? В тебе так все добре? Ні, ти не розумієш, я страшна, я некрасива. Ну, тобто, в цьому віці я себе чомусь там відчувала якимось бридким каченням. Ну це ж, ну от занижена самооцінка. Я вже потім розібралася з психологом, чому так було. Тому що батьки не говорили мені, яка я красива.
Не говорили там, коли я, наприклад, стояла перед дзеркалом, крутилась, а я красива, mm-hmm. і мені тато казав: Віка, так не можна, ти маєш бути скромною. Mm-hmm. А тато, взагалі, він дуже важливий для дівчинки. Тобто це перший чоловік, від якого ти отримуєш якісь компліменти, чуєш, до чого ти маєш звикати. І потім, звичайно, попадається тобі якийсь лох, вибачте на слові, який тобі каже: ой, ти така красива, і ти: боже, я його люблю. Ну, і, понятно, що потім виявляється, що не було що любити, ну якби. Да, ну, тому дівчата, знайте, ви найкращі. І якщо навіть вам батьки цього не говорять, говоріть собі в дзеркалі це кожен день. Я сама красива, і я себе люблю, я в себе одна, і так, як я себе люблю, мене ніхто любить не буде. Ну, будуть, але от я в себе одна, отут, я на першому місці. Це егоїзм, це здоровий егоїзм. Себе це нормально, звісно. Тоді тебе полюблять інші. Вважаєш ли ти, що щастя в красоті, взагалі красивим легше? Ну, ти знаєш, звісно, я більше склоняюсь тому, що не родись красивий, родись щасливий. Но, звісно ж, коли ти красива, в тебе є типу, якби бонус, плюс, яким ти можеш пользуватись. І, звісно, якщо вибирати, хотіла би я... Судя по тому, як ти повела зрачками, да. Так, так. Це правда, ну це типу, легше. Красивим легше – це факт. Ну, блін, ну коли нема внутрішньої оцеї впевненості, то і самооцінки, то твоя красота, ну типу, це просто якби ти маєш пістолет, але не знаєш, як ним пользуватися. Головне, щоб ти себе вважав красивим. Да, вот, вот. Да. Воно складно, знаєш, за одну секунду все, типу, я просто Брюс всемогущий. Ні, воно все одно буде десь вскакувати. Тому я часто вспоминаю цей фільм, дуже старий, радянський, я саме обаятельна і привлекательна. Ну це треба не тільки говорити, а в це треба вірити. Напишіть в коментарях, що таке красота. І за самые лучшие комментарии я выберу 3 победителей и подарю классные патчи от Elan. Почему ты именно пошла к психологу? Ну, до психолога я пішла через те, що у нас були проблеми в стосунках з моїм на той час майбутнім чоловіком. Угу. І от ми почали розбирати, чому я ревнива, наприклад. Рівнива, да? Зараз вже ні. Вже. Пропрацювала це. Не можна жити в постійному стресі і переживати про це, і там не дозволяти кудись ходити з друзями. У мене таке було. Я тримала свого чоловіка отут. Отут були його, знаєте, що да. Причандали. І типу, він, ну, просто моя кохана людина стала мене боятися. І ми стали жити, як наче у в'язниці. Ну, він став жити, як у в'язниці. І просто в один момент в нього такий виник протест, де, ну, вийшла зрада. Угу. І мені здавалося на той момент, що я це ніколи не пробачу. Я йому говорила це, я тобі не пробачу. І, власне, чому я і звернулася до психолога. І ми почали розбиратися з психологом все, і, звичайно, все з дитини. Все. І як виявилось, чому, наприклад, я була ревнивою. Я згадала, що там в років там, 12-13 мені моя тітка розповіла про те, що у мами з папою був розрив в стосунках. І ну, мама захотіла розлучення. І все, це таке дуже особисте, вони не будуть задоволені, що я це розказала. Ну і тато там почав зустрічатися зі своєю колишньою до мами. Я була вже тоді, я дуже захворіла. І я потрапила з мамою в лікарню. Я була маленька геть. Але я була вже, якби, як сказав психолог, я вже була в цьому замішана. Mm-hmm. Їхньому, да. І тато приїхав провідати мене в лікарню, і так вони з мамою помирилися і зійшлися. І коли я дізналася про це там, через багато-багато років, для мене це був дуже важливий період, тому що це 13 десь приблизно років. Це якраз у дівчат все от формується. От, і для мене тато був таким ідеалом, кумиром. І коли я це від своєї тітки дізнаюся, яка взагалі не мала мені це розповідати, для мене це стало катастрофою, у мене просто рухнув мір. Типу, як так, татом? І все, і для мене всі чоловіки невірні, всі, типу, погані. Ну, типу, краще я зраджу перша, чим знаєш, мені перший. Ну, типу, і все. І через що я от, да. І от, і ми почали розбирати з нею, власне, про комплекси, чому теж я ревнива, тому що я не впевнена в собі, а чому я не впевнена в собі, а чи говорили мені батьки, що мене люблять, а чи говорили, що я красива, і одне за інше, і ось так. Я пропрацювала це, але я... Досі, от я хочу, щоб мій чоловік мені говорив. Я бачу в його очах, що він не любить, що я красива для нього, що я для нього найкраща, але я хочу це чути. Тому дуже важливо реально в стосунках реально говорити. Треба говорити. Воно може здаватися, що ви говорите.
Але ні, от мені здалося до психолога, що ми говорили. Ми не говорили. І важливо інше ще, це не тільки говорити, а й слухати. І поэтому, кстати, у тебе очень изменились брови. Вот если проанализировать все твои брови, я прорисовала ленту до самого, от самого начала до самого конца, вот мне кажется, все этапы твоей жизни, они отражались на бровях. Это правда. До определенного становления отношений еще были такие кончики, как вздернутые вверх, и они прям пропадали. Да. Это говорит о том, что ты все, я бегу табуном даже иногда, и когда идет какая-то первая эмоция, ты на нее сразу очень активно реагируешь. А сейчас ты даже их пытаешься себе пошире, поспокойней, все, тормозишь. Нет, давай подумаем сначала. Вот у тебя... Еще что я вот прослушала интервью разные, ты иногда сама себя, может, где-то обманываешь. Ну вот в одном из интервью ты сказала, что ты ленивая. На самом-то деле твои зубы, ну вот, и рот, это вообще не про лень. Ты такой пахарь. Если это про работу, с утра до вечера ты будешь работать, работать. Не буду ныть. Слухай, у мене таке враження, наче я у ворожки зараз на сеансі, знаєш, по бровах, по роту. Як ти зрозуміла взагалі по моїм зубам? От зуби, крупні зуби, це говорить о том, що, ну от як... Извините за сравнение, лошадь, да, что ломовая лошадь, ты готова работать, пахать и пахать и пахать. То есть, если бы я выбирала себе сотрудника на какую-то суперсложную там работу, я бы тебя взяла 100% по зубам. Да. Ты друга людина, від якої я чую про свої зуби. У мене колись я в нічному клубі познайомилася з хлопцем, мужчиною. Він проходить повз, дуже багато людей, товкучка, він зупиняється напроти мене, ну черга зупинилась. Він такий, які у тебе красиві уби. А ну в клубі ж музика грає, така, губи? Он такий, ні, зуби. Я така, я не привикла, що мені говорили компліменти на мої зуби. Слухай, а що ще ти можеш сказати по зовнішності? Так цікаво просто. У тебе губи пухли з дитинства, тобто це не зроблені губи. Не зроблені, це в мене прям пунктик, мене прям ображає, коли мені, типу, ой, а ти уколола собі губи? Я говорю, боже, це... Ну якщо у всіх пухлі губи, це не значить, що вони наколоті, ну типу, бісить мене. Це мої натуральні. З дитинства в мене оці пухліші, це моя фішка, це... Не даже трогай такой. У мене косметолог. Может, мы чуть-чуть гиалуронки? Я говорю, Таня, у мене хорошие губы, ничего мне не надо. Губы очень красивые. Это, кстати, говорит о твоей чувственности. Да. Что вот ты, между прочим, и можешь влюбиться там вот просто в человека. Может, и неважно, кто он. Вот ты почувствовала, может, даже любовь с первого взгляда у тебя произойти. Правда. Так, что... Класс, я в шоке, просто Ань. У тебя даже вот по... Также в зависимости от того, какая у нас мимика, как у нас закладываются морщины. Это же все говорит о нашей, ну, ежедневном, да, какой-то эмоции. Да, и у тебя вот носогубные складки, они на самом деле достаточно далеко расположены от рта, и это говорит о твоей меркантильности. То есть ты, наоборот, друзей ты выбираешь не по деньгам. Нет. И отношения ты выбираешь не по деньгам. И, кстати, точно так же и в работе. С одной стороны, навязано обществом, что ты должна выбрать работу, которая зарабатывает там и так далее. Ну, вот с детства то, что нам говорили. Да. Но это не про тебя, все равно. Не, я не піду, як всі. Боже, я в шоці просто. Я навпаки, я так не люблю, як всі. От навіть ми з чоловіком. Все, у нас відкриті стосунки. І, да, і мені подруга каже, мне кажется, тебе просто больше нравится это произносить и говорить людям, чем типа на... Ну, говорю, мне и так это устраивает, но и мне нравится, да, что мы не такие, как все. Свободные отношения — это как? Я тоже замужем? А ну-ка, давай, расскажи мне, как это? Ну, дивись, знаешь, как сказала мне подруга, не надо моему человеку это рассказывать. Дивись, мы тоже до этого и шли. У меня взагалі чоловік, він європеєць, він француз. Геть зовсім інше виховання, погляди на життя. І він все життя був в стосунках таких. Коли ми познайомились, він мені про це сказав. І я кажу, все, чао-какао, прощаємось, тому що я за класичні стосунки, де тільки... Ну, я спочатку казала, що це? Бо я не знала, що це. А як, знаєш, ти зараз довіна. Ну, я сказала, я навіть не хочу знати, типа, розходимося. Ну, я шукаю класичних стосунків, де тільки двоє, а не... Грем. От. І він такий, все окей, я тебе люблю, я хочу бути з тобою, я буду грати по твоїм правилам, буду так. І оце ж він терпів багато, скільки йому було класно. І коли, власне, трапилася зрада, ми почали про це говорити. Я почала
читати про це, говорити з психологом, про інститут шлюбу, про те, як він міняється, слухати в Ютубі різні відео, наприклад, в Європі і в Америці це, ну, якби, в багатьох країнах люди це практикують. Як ти думаєш, може бути така можливість, що тобі сподобається там інший чоловік? Ну, я немножко плохой пример, потому что мне, кроме моего мужа, нравятся только брови. И моя работа мне нравится. У меня есть такая зависимость, поэтому меня вообще мужчины не интересуют. Но предположим, да. Ну, дивись, да, ну може бути. Ну, розумієш, ніхто від цього не застрахований. Ну, ми всі по природі свої полігамні. Ну, як ти не крути, просто хтось менше, хтось більше. Тобі хтось сподобався, ти хочеш там поспілкуватись більше з хлопцем. І ти йдеш з ним в кіно, то, ну, якесь типу побачення, але твій чоловік про це знає. А сексом можна займатися? Можна. Ух ти. Да. Ну, розумієш, це має бути супер класна довіра в стосунках, сильна. Ви маєте розуміти, що ви партнери. А вдруг так пройде, що от той мужчина, ну, прям понравиться намного більше, ну, і все. Це може бути. Бути. Ну, я, ти знаєш, ти сама сказала, я влюбчива. Угу. Я її так швидко і можу розуміти. Да. Краще мого чоловіка, ну, просто немає. Ну, а ти цим пользувалась? Вот поки, за это... Ну, було в мене тут, значить, один парень, не буду говорити, достатньо відомий спортсмен, скажімо так. Ну, ми якби спілкувалися, у нас нічого далі спілкування не зайшло, мені просто було цікаво. Ну, потім мені це набридло, наскучило, ну, типу, поки що мені воно не треба. Моєму чоловіку теж. Якби, я почала товаришувати от цей час, що ми були окремо, в нього були стосунки там, ну, якби, так, да. Для сексу, скажімо да. Так, да? З дівчатами. Я зараз з ними спілкуюся. У них всіх свої стосунки, типу, там, в кожний бойфренд. Але ми дружимо, ну, така ком'юніті, знаєш, ну, ми, у нас нічого немає між одне одним, якби, і не знаю, буде чи не буде, це таке, якби. Ага. От, але я стала, я просто, ти не розумієш, яка в мене колосальна пройшла трансформація. Я тупо перестала ревнувати, і я так від цього кайфую, я не з'їдаю себе зсередини. І це, і мені подобаються вільні стосунки, це круто. У нас супер довіра, у нас супер любов, і навіть якщо станеться так, що я в когось закохаюсь, то мій чоловік каже, я тебе відпущу. Ну, я знаю, що ти до мене повернешся. І це правда. Тому що краще нього, ну, правда, ну, для мене немає. Мені так цікаво про свободне відношення. Може, ну, його це косметичка на самом-то деле. Ну, правда. Правда. Шарлотта Тілбері. Ну, тільки тут трапилась біда. Чоловік сьогодні прилітає, везе мені з Сефори новеньку палеточку. Це була різдвяна серія. Ти сама себе покупала? Це за границю я покупала? Так, да. В Сефорі, в Парижі купувала. Mm-hmm. Так. За годину до пропозиції, до речі. Mm. Ми приїхали в Париж. І кожного року я приїжджала на Різдво в Париж з чоловіком і думала, мені Луї зробить пропозицію. Тут я подрузі кажу, може, хоч цього року? Вона каже, не загадуй, опять розстроїшся. В общем, ну, я навіть не думаю. Тут ми, я кажу, я так скучила за Парижем, давай хоч погуляємо, типу, за день там, чи за два до Різдва. Ми приїхали в Париж, гуляємо. Він каже, я тобі зараз покажу дуже красиву церкву, Сан-Шапель, там, типу, зберігався терновий вінок Ісуса Христа. Я кажу, клас, він просто знає мою любов до такого, да, до релігії, до старих місць таких намолених. Ну, і ми йдемо, і тут він, о, Сефора, ти ж, тобі ж треба по-любому щось там купити. Я кажу, да, і я така ще думаю, що це він так, ну він ж не любить коли, бо я можу в Сефорі на 3 години, ти ж знаєш, ти, напевно, і більше. Я така, ну ок, як потім виявилось, там треба купувати квитки. І він купив квитки в той день, коли купив, на ту дату, верніше, тобто, ну, на позавчора, там, чи на вчора. І він це зрозумів уже на півдорозі до цієї церкви. І йому треба було час, щоб купити нові квитки, тому що він знає, що я не люблю черги, я в черзі стояти не буду, як би я не хотіла. Я так в Нотр-Дам-де-Парі не попала до пожежі, тому що я подивилась на цю чергу, а, next time. І я така, і поки я лазила в Сефорі, думаю, о, цю палітку я давно хотіла, купила, довольна, він заплатив, супер, знаєш. Воно ж якби не дешево, все сложилось. І тут ми приходимо в цю капличку, ну, церкву цю, Сан-Шапель, а там просто неймовірні вітражі на кожній, типу, стін, повністю, дуже красиве місце, просто загугліть Сан-Шапель в Парижі. Кажу, так, все, я все зняла, стою з цим пакетиком з Сефори. Кажу, так, ну що, я все зняла, типу, давай, пішли. Він каже, давай, я тебе сфоткаю. Говорю, да не надо, тут світ поганий. Він, давай, і шарпає мене за пакет. Говорю, я сказала, не надо. Оце ж, знаєш, і дивлюся, він стоїть на одному коліні. Я така, що проїсходить, знаєш? Він такий, там, не вже не пам'ятаю, типу, ти вийдеш за мене, що я хвилюється, бачу це в очах, це хвилювання, каблучка. І я така,
Да, yes. І всі почали хлопати, і я тоді прийшла до тями. Тобто цю палітру ти не вибросиш ніколи? Ні, вона буде в мене. Бачиш, я її бережу. І вона ще така красива. Буде як пам'ять. От що ти покупаєш постійно? Є у тебе якийсь продукт, який він закінчується, ти його знову покупаєш? Ну, крім тонального крему. Тональний, ось цей блиск, напевно, років вже 6, як з моделів. На моделях я його вперше, на топ-модель, супер-топ-модель по-українськи. Я спробувала, мені Віка Бісараб, головний гример, вона мені подарувала на день народження, і з тих пір це мій улюблений блиск для губ. Він такий з розовим відтіночком. Я ще люблю, знаєш, темним карандашиком вести, от як в тебе сьогодні. І ось цим блиском воно так красивенько. Лайфхак. Кларанс. 0,5. Тому що є різні, але 0,5 – самий класний. Хто це у тебе, Марк Джейкобс? Так що хто тебе дьорнув? У мене купа червоних помад. У мене чоловік обожнює, коли я з червоною помадою. Я ненавиджу червоні помади. Тому що або на зубах, або отут з'їла. Ну воно це треба постійно. Я люблю намастилася і пішла. Чи отак, намастилася і пішла теж. А червона помада, треба контур, все. Тому я купила собі такий блиск. Він такий ягідного такого відтінку, приємного, джусі. Якщо мені хочеться там червоний чи чоловік просить, то я наношу, тому що він як блиск, його легко нанести, да, чим помада. У тебе, кстати, є фотографія. Ти в Одесі, тобі роблять макіяж, там красні губи, і ти сидиш, там кісточка поправляє. От це кісточка нашого бренду Ілан. Так що, да. Так я так купила, Ілан це український бренд. Це ви Ми вместе з сестрою, да. Клас. Елена, Анна. Сейчас, да, делаем завод, производство большое в Украине, все по европейским стандартам, по GMP. И наша цель – это выход на Сифор. У меня ничего не масло. Я знаю, поэтому сегодня будет. Но ты сама себе чувствуешь комфортно, когда ты красишь себя красным губом? Не очень. Понимаешь, у меня, когда человек чуть выпиває, он постоянно хочет мене цілувати. Ну, як с червоною помадою цілуватись? Ладно, ему все одно, а у меня вся морда будет червона. И у него тоже. Но он у тебя эстет, да, такой муж? Ему нравится, когда ты выглядишь там. Він не любить зачуханою, знаєш, типу, тому що сам такий. Але, звичайно, любить, знаєш, щоб коли ми виходимо в світ, так сказати, щоб на мене звертали увагу. Да, ну, он... Мені так, моя, да. Да, моя, это моя. Он как-то привнес свой вкус в твой стиль, в твой макіяж. Дуже, да, повлияв? Ти знаєш, в макіяж ні, тому що якби в макіяж він привнес, я б до тебе прийшла з смокі і з красними губами. Це йому таке нравиться. Йому нравиться такі, да? Каже, зробила такі смокі і ще красні губи. Він більше привніс мені в побуті, мабуть, оцей естетики. Там більше дизайн. Тарілочки. Так, да, тарілочки. От мене, знаєш, вдома було там 5 чашок і всі просто хто куди. Там горошок, там моя анголя, там типу з каналу кружка, там я працювала на Україні. Ще якась, ну просто ужас. Зараз в мене всі красиві білі порцелянові чашечки такі красиві, сріблястим ободочком, знаєш, ну типу так. Ну ти того сама кайфуєш? Так, да, дуже. Так. Ну, ти знаєш, типу, я просто, я коли до мами приїжджаю, в мене просто, дуже там, знаєш, ці шпалери з цвіточками, там полосочку, ну типу, ааа. Тобто він в тебе відкрив, так? Да, і його батьки, теж його мама, от вона вся така француженка, от вся з себе, вся стильно вдягнута, знаєш, там красиві прикраси, в неї будинок неймовірно красиво стильний. Ну, типу, і ти коли це все бачиш, тобі хочеться. І це включається оця насмотреність, і ти потім хочеш це відтворювати. Ну, а ти на нього повлияла, як ти вважаєш? Ти знаєш, я в нього більше вчусь, я в нього більше беру, чим він у мене. От, але я йому привела любов до здорового способу життя. Він айтішник, в 5 ранку заснути, в 6. Ну я кажу, ні, чувак, так не піде, я так жити не буду. Тим паче, я взагалі жаю вороночок зраночку, принцеса дістейська. Ну не в 5, ти вже не перегибай. От, але, типу, знаєш, ну якби там в 7-8 ранку, десь отак, а він там в 2. Ну, типа, ні. І він кайфує від цього режиму, від того, що він рано встає, в нього, ого, мен такий довгий день. Какие в тебе личные такие качества, которые позволили тебе девочке из села стать известным блогером, да, известной телеведущей? Вот что ты даже, может посоветуешь девчонкам, которые сейчас смотрят нас? Я пахарь. І якщо вже за щось берусь, то мені треба довести це до кінця. Я буду говорити, ой, все, я хочу, не хочу, все, але я буду, як ти кажеш, йти до своєї цілі, наміченої. Те, що я рекомендую собі і вам. Так, да, мені пощастило, в моєму житті з'явився класний друг, який заповнив за мене анкету на проєкт.
Якби не він, я би цього не зробила. Мені не вистачало рішучості, я боялася, я думала, я нікому не потрібна, я не цікава, ще тоді ж проблеми були з самооцінкою. Головне, якщо ви щось хочете зробити, складно зробити перший крок. Дуже складно. Але коли ви його зробите, то потім, повірте, все піде як по маслу, як має бути. Подарок. А не думаєш, що вони мені показують? А я теж думаю, коли ти вже мені подариш подарок? Итак, хочу тебе сегодня подарить подарок. Во-первых, я у тебя не увидела кистей. Да, и... у меня проблема. Я почему их не взяла, но мне стыдно было перед тобой, перед визажистом за мои кисти. И я знаю, что для ведущих это всегда проблема, да. Потому что у гримеров куча кого гримировать, и лучше, чтобы ты приходила своими кистями. Поэтому я тебе такой собрала небольшой набор для скаловой коррекции, для тона. Шу. Это все кисти Elan из материала, который называется Goatlon. Он занял премию как лучшая разработка в мире. Класс. Чтобы не делали из животных. Да, это жесть, прям. Из материала. Дуже дякую, класс, так... прям так мне было необходимо. Так как у тебя, ты жаворонок, ты часто встаешь утром, у тебя съемки, патчи. Патчи тоже, это важный момент. Карандаш для бровей, потому что мы говорили с тобой о бровях, чтобы ты дорисовывала чуть-чуть себя, успокаивала кончик. Да, в балансе. Да, в балансе. И хочу тебе подарить классные тени. Они стоят там, может быть, 100 гривен. Они создают такой эффект мокрого глаза. Боже, кошмар. Да, твой муж оценит, да, если что. Шикарно. На смоки будет такой влажный смоки. Вот. Анечка, дуже тобі дякую за подарунки, за интервью. Давай зустрічаємося на каву. Все, договорились. Все, зустрічаємося на каву. І вже там будемо пліткувати. Без вас. Всем пока. Пока. Спасибо огромное. Спасибо. У вас буде ексклюзив, тому що я про це не говорила.